Як допомогти, підтримати та правильно спілкуватись із людьми, що постраждали від війни Росії в Україні. Цій темі присвятили семінар у Дніпрі. Запросили військових, їхніх близьких та людей різних професій, які стикаються у своїй роботі з травмованими війною. Чи почули один одного? Далі. Знаходити підхід до травмованих людей – справа не з легких. Особливо, коли це маленькі українці. Своїм досвідом в роботі ділиться пані Ольга. Жінка працює вчителькою початкових класів в одній із шкіл Дніпра. Каже, серед учнів – дівчинка, яка втратила батька через війну. Книжки та досвід колег допомагали знайти підхід до дитини. Однак чекала цього семінару, щоб послухати спеціалістів. По-перше, я не знала, як спілкуватися з цією дитиною, а потім читала багато літератури, дізнавалася у психологів, як працювати. Саме більше увагу приділяла тоді, коли їй хотілося говорити. Вона дуже часто згадує свого тата. Проте вміти зарадити треба не тільки малечі, а й дорослим. Первинна психологічна допомога військовим та їхнім сім'ям – така головна тема семінару. Про важливі аспекти спілкування та поради від психологів прийшли послухати і самі військові. На жаль, зараз кожен військовослужбовець знаходиться вже в масових умовах. Дехто 9 років, дехто рік. Для їх сімей це теж досить великий стрес. На жаль, ми бачимо те, що багато сімей зараз знаходяться і за кордоном. З ними немає ніякого зв'язку, може бути по декілька місяців. І тому ця проблематика, яку висвітлює цей захід, вона дуже актуальна. Серія тематичних лекцій про відновлення особистості, комунікації на основі терапії та про портрет відновленої спільноти читав радник почесного консула України в США Ігор Скрипніченко. Каже, ментальне здоров'я кожного українця зараз надірване, тому кожному важливо для себе засвоїти декілька порад. Помічати людину, бути з нею, бути до неї відкритим, бути готовим будувати з нею відносини. Якщо ми будемо поряд з тим, хто переживає жахливий час, цього вже десь до половини як достатньо. Друге, освоїти елементарні навички, як людині знімати стрес, знімати жах, оцепеніння, знімати таку панічну атаку. Тобто, як ви можете допомогти в цій ситуації? Корисний семінар провели в одному з дніпровських вишів. Там, зазначають, багато їхніх студентів з початку повномасштабного вторгнення пішли до лав ЗСУ. Тому наразі, як викладачам, так і студентам, поради психологів будуть на часі. Не можна все знати, не можна розуміти, як вирішити ту чи іншу ситуацію. І тому надзвичайно приємним є те, що є спеціалісти, які мають значний досвід і готові ним ділитися. І тому ми з радістю долучили до цього заходу наших студентів, як волонтерів, наших співробітників, наших колег, які в подальшому будуть контактувати з усіма учасниками освітнього процесу. Загалом на семінар зареєструвались понад 350 слухачів різних професій та віку. Досвід міжнародних партнерів, зазначають в облраді, дуже важливим. Адже Дніпропетровщина – прифронтова територія. І в нашій області багато як переселенців, так і військових, які проходять реабілітацію. Дніпропетровська область прийняла 397 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Тому усі ці питання, які обговорюватиметься на сьогоднішньому семінарі, вони дуже важливі для того, щоб ми могли надати психологічну допомогу усім цим людям. Організатори зазначають, це перший, однак точно не останній подібний захід. Крокувати до перемоги треба у всеозброєнні. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».